денег не надо, я совершенно согласен с предложением уходить, это вы здесь. Все. Меня звать Тимур Ибраимов, если что. Уходить это проигрыш. Так, дама хотела выступить, вот дама хотела выступить. Давайте, может быть, Ну сейчас все люди ждут Кличка. Кличко пообещал, что выйдет сейчас к людям, будет с ним общаться. Сейчас у нас тут регламент. Люди собираются. Это представители Киева, представители Майдана. Вопрос будет подниматься о том, что убирать ли сцену и как дальше быть с Майданом. Так что мы ждем Кличка, который обещает людям выйти. Дуже вас прошу, якщо ти вийде, щоб ви аргументовано задавали запитання і чули конкретні відповіді. Слава Ісусу Христу! Вчора повторювалось 15 разів на 10-ту годину. І будемо чекати, поки він приїде. І задавати нам будуть з Майдана, є заявка і тут. Це дякую. Є спокій Божий начинати. Шановні кияни, шановні гості Києва, по телебаченню зараз показують муру, такі як і російські канали, почали нас зомбірувати. Нас сьогодні на сцені, не вважаю поза сценою, було більше 60 чоловік. ТРК в Україні сказала, що нас ночувало тільки 20 чоловік. А якщо взяти, це більше десь 200 було. Зачем цим брехати? Зачем забирати людей? Тепер, коли Кличко об'явив суботник і кияни приїхали, повірте мені, я жительниця Донбаса, я з Донецької області, 7 років живу тут. 7 років тут живу, і дитина моя, зараз йому 18 років. З 1 декабря ми на Майдані, тут під пулями стояли, ось флаги, флаги. І своїх донбасівців я дуже добре знаю. І їм я дзвонила і розказував, що таке Майдан. Хоча там сміялись і називали майданутою. У мене 4 синочка, лапочка, дочка. 3 сина від мене через Майдан відвернулися, не зволять. Саме менший син, зараз у батальйоні Донбас добровольчик пішов з Майдана. Так що, а те, що нам прийшли прибирати, там киян дуже було мало. І кияни, та, і ті, що були тут, вони в Татківецькі не поступили. Особливо, коли, це що палатки палатками, але коли Небесну Сотню рвали фотографії, топтали Небесні Сотні, повірте, це не кияни. Це були тоді я була, це був тут Донбас. А ті біженці, мужики, якого дьявола, вони тікають з Донбаса і захищають своїх жінок, хат, а ми, наші чоловіки туди їдуть, гибнуть. У Тетяни Чорновик чоловік погиб. Там діти кожен день пачками гибнуть, а донбасовці тут лежаються. І Хрещатик Донбас прибирав, а не кияни. Люди добрі, ми представляємо спільно бачення в інтернеті. Зараз от нас знімають і можете позвонити своїм всім, спільно дивимося. Зараз Кличко пообіцяв, що він сюди приїде. Як він допомагає людей? Кличко обіцяв, що він наведе порядок, козакам обіцяв, що він не буде розганяти людей, щоб людей виконали. Освободить приїжджу часть, освободив, набрехав. Кличко обіцяв, що поставить 10 куполів, спіленьких таких, що принесе сцену. Це все ми записували. Все спільно ТВ записало. Обіцяння
Если людина обещает не робить, то он обманщик. Брехун. А у нас брехун кто? Сатана. Вы понимаете? Не, мы знаем, кто отец лжи у нас. Так что довіра людей падает. Шановні кияни! Шановні борці України! Слава вам! Во ім'я України! Запомніть, я як політик, я дочка воїна, який віддав життя за Україну. Сотні раз я обіцяла свою Україну. Я вистояла повстань Україна без Кучми. Помаранцеву революцію, Євромайдан. Я вам хочу завірити, війну почалася тут, у нас, у Києві. Получився захват влади, получилася ненависть. Вони не дали проголосувати до 2015-го. Вони не дали імпічмент зробити. Вони не приймали закони, не працювали на свою батьківщину. За 23 роки вони розікрали неї. Що безплатно в нас должно бути. На сьогодні йде грабіж народу. На сьогодні проливається кров у Донецьку. Вони здали Крим раді своїх капіталів. Де машини Януковича? Де машини Пшонки? Де машини Парта? Парта? Серед-міністра. А це моя ціна впрята в свою дачу. Я вам скажу, як політик, наш Щербицький застрілився на пулю собі в лоб. Коли на нього сказали, що він нацист, скажіть сьогодні, хоч один депутат, хоч один олігарх загинув на війні. Зараз пролають кров діти 18 років. Сьогодні нищі! Тисячі людей роються в мусорниках!
тисячі людей бездомні.